На Дніпропетровщині оголосили конкурс на кращий логотип обласної молодіжної ради. У грудні голова Дніпропетровської ОДА Олександр Бондаренко презентував стратегію розвитку регіону на 20-й рік. Один із її пунктів – створення оновленої обласної молодіжної ради. Конкурс на створення логотипу – частина проєкту «Молодь Дніпропетровщини» приймає рішення. Перший етап – прийом заявок до 21 червня. Трьох фіналістів оргкомітет оголосить 30 червня. Із 1 по 10 липня – онлайн-голосування. За його результатами визначать переможця. Учасникам треба придумати ідею логотипу. Він має бути креативним, сучасним, лаконічним і передавати основну мету організації – розвиток молодіжної культури регіону. У конкурсній роботі повинні бути макети логотипа на сувенірній і поліграфічній продукції. Також кольоровий та чорно-білий варіанти. Зображення мусить однаково гарно виглядати як у великому, так і у зменшеному форматах. Насамкінець потрібно додати авторське пояснення змісту. Ми запрошуємо дизайнерів, художників, активістів, представників громадських організацій, тому у кого є бажання, натхнення та творчість долучитися до нашого конкурсу. Будь ласка, ми запрошуємо, тим паче переможця чекає призовий фонд у розмірі 1000 гривень.